ні для кого не таємниця, що Франція є достатньо важливим партнером для України з точки зору інвестицій. Французькі компанії давно і довго присутні на українському ринку, і у нас є прекрасні success story, та, або ми їх називаємо історії успіху французьких компаній, які тут працюють. У нас є достатньо багато французького бізнесу присутньо і в фінансовому секторі, і французький бізнес також присутній в секторах переробки агропромислової і в аграрному секторі. І знову таки важливим моментом для нас є те, що Франція для нас є важливий і великий споживацький ринок. І наше завдання цього форуму було не лише залучення інвестицій з Франції в українську економіку, але також виведення українських компаній на ринок Франції. Тому паралельно з форумом, після нього спільно з Business France, нашим проектним офісом з просування експорту, було підготовлено і організовано порядка 50 B2B зустрічей, які відбулися фактично в рамках і на теренах форуму. Я думаю, що результати, як правило, таких зустрічей ми можемо бачити протягом 3-4 місяців. А для нас і для мене, як для торгівельного представника, донести до французького бізнесу було важливо декілька речей. Перше, зважаючи на наші угоди про вільну торгівлю, зважаючи на всі конкурентні переваги, які є зараз в Україні, починаючи від її місця розташування, достатньо хорошу розвинуту інфраструктуру, про це так само підтверджували і французькі колеги, про high-skilled people, та достатньо високий рівень людей, які тут знаходяться, достатньо високий їх освітній рівень і так само, я би так сказала, експертний, в тому числі інженерний і технологічний рівень, ми можемо бути місцем для розташування виробничих потужностей французьких компаній не лише для ринку України, тому що у нас є великий ринок, але і для експорту за кордон. Якщо ми говоримо про ці речі, то важливим моментом тут також є українська угода, укладена з Канадою. Ні для кого не таємниця, що Канада є достатньо хорошим і природнім ринком для французьких компаній, починаючи від другої мови, та про яку ми говоримо, закінчуючи те, що це достатньо в них так само тісні зв'язки історично, які склалися, і французький бізнес, і присутній в Канаді, і канадський бізнес присутній у Франції. Тому великий інтерес французького боку викликала угода з Канадою в контексті того, що Європейський Союз зовсім нещодавно і все-таки і Канада прийшли до фінального рішення і підписали свою угоду. Ми вважаємо, що цей трикутник, угода Європейського Союзу з Канадою, угода України з Європейським Союзом і угода України з Канадою, може спрацювати, і українські компанії можуть знайти своє місце в глобальних і регіональних ланцюжках доданої вартості. Про що це говорить? Це говорить про те, що мультинаціональні компанії або іноземні компанії можуть розташовувати на території України виробничі потужності або складальні потужності, або переробні потужності для своєї продукції.